Параграф 10. Явище природи, фізичні явища, їхня різноманітність. Усе, що створила природа або людина, учені називають фізичними тілами, з плином часу тіла змінюються. Наприклад, з маленького жолудя виростає могутній дуб, з його стовбура столяр виготовляє меблі. Гончар з глини робить посуд. Під дією вітру, води і сонячних променів руйнується гори. І таких прикладів можна наводити безліч. Світ явищ. Зміни, що відбуваються з тілами, дістали назву явища. Розрізняють біологічні, фізичні, хімічні та деякі інші явища. До біологічних явищ належать явища в живій природі, наприклад, турбота про новонароджених малят, приліт птахів навесні, об'єднання вовків у зграю, розмноження, ріст і розвиток організмів. Фізичним явищем властиві зміни агрегатного стану речовини, розмірів і форми тіла, положення тіл одне відносно одного, при цьому нові речовини не утворюються. Перетворення води на лід та її випаровування, виготовлення з граніту пам'ятника, подрібнення цукру на цукрову пудру усе це приклади фізичних явищ. Вони дуже різні, проте під час них жодна речовина не зруйнувалася і нові речовини не утворилися. На відміну від фізичних явищ, під час хімічних явищ одні речовини перетворюються на інші. Наприклад, дрова в багаті перетворилися на кубку попелу, на залізному ланцюгу утворилася іржа, соняшникову олію перетворили на маргарин. У природі одні явища супроводжуються іншими. Приміром, ріст організму є біологічним явищем, проте воно супроводжується фізичним явищем, збільшенням лінійних розмірів тіла. Ще простий – організми мають живитися, а отже під час росту в організмах відбуваються і хімічні явища. Ще приклад: хімічне явище горіння супроводжується виділенням світла і тепла, які є фізичними явищами. Повторюваність явищ у природі. Явища природи час від часу змінюють одне одного, тобто здатні чергуватися або повторюватися. Початкової школи ти знаєш про чергування піроку, дня і ночі, повторюються кольори веселки, незалежно від того, у якому місці нашої планети вона з'явилася. Приклади повторюваних явищ у живій природи це листопад, приліт і відліт птахів, поява, потомства. З дитинчатами відбуваються ті самі біологічні явища, що і з батьками. Вони народжуються, ростуть, розвиваються, живляться, залишають потомство, гинуть завдяки такій повторюваності явищ існує життя на землі. Як можна описувати явища? Щоб твої спостереження за явищами в природі були впорядкованими, їх слід описувати за певним планом. Для цього потрібно визначити мету спостереження і фіксувати перебіг подій. Наприклад, зміни, що відбуваються, зміна форми тіла, зміна лінійних розмірів, зміна кольору, зміна запаху, зміна агрегатного стану, зміна положення тіла, чи зникли одні речовини і чи утворилися інші, різноманітність фізичних явищ. Ознайомся за малюнком 37 з назвами основних фізичних явищ. Явища, що пов'язані з рухом тіл, називають механічними. При цьому тіла змінюють своє положення відносно інших тіл, наприклад, політ птаха, рух автомобіля, падіння крапель дощу. Теплові явища пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл. Прикладом теплових явищ є нагрівання в день і охолодження вночі поверхні землі. До звукових явищ належать явища, пов'язані з виникненням і поширенням звуку, співпташки, джищання крилець комара, гуркіт грому це звуки, їх ми сприймаємо вухом завдяки коливанню повітря. Світлові явища пов'язані з поширенням світлових променів, світло випромінюють сонце, блискавка, увімкнена електрична лампочка, палаюча свічка тощо. Магнітні явища це явище притягування тіл магнітом, наприклад, покази стрілки компаса притягування магнітом залізних цвяхів, явища зумовлені електризацією тіл, називають електричними. Завдяки їм працює багато сучасних побутових і освітлювальних приладів. Холодильник, телевізор, люстри тощо. Навіть мобільний телефон ти не зможеш зарядити без електричного явища. Докладніше про особливості фізичних явищ ти дізнаєшся в наступних параграфах. Підсумки. Будь-які зміни, що відбуваються у природі, називають явищами, розрізняють біологічні, фізичні та хімічні явища. Біологічні явища відбуваються у живій природі. Під час фізичних явищ не відбувається перетворення одних речовин на інші, а під час хімічних з одних речовин утворюються інші. Явища природи описують за певним планом. У природі багато явищ змінюють одне одного, здатні чергуватися, повторюватися.